Цікаве запитання. Якщо ти знаєш, як це сталося, розкажеш мені, і ми з тобою разом порадимося. Друге запитання. Як довго ви тут? Цікаве запитання. Як довго я тут? Одного монаха запитала, скільки ви в монастирі знаходитесь? Він каже, недавно. Скільки? 50 років. Я менше. Третє запитання. Сюди не заходимо. Я не заходжу, просто трохи ближче. Які найцікавіші випадки або люди у вас трапились? Чудове запитання. 4 дні назад я став сам собі нецікавий. Хто ще? Запитання? Так. Якщо тут не проповідь, яка мета взагалі тоді спілкування тут з людьми? Якщо нема ніякої мети, ви вільні. Слідуюче запитання. Що чекає Україну? Може... Одна з усіх країн, яка лишиться до кінця світу, 10 країн лишається, які будуть воювати проти сатани з темними силами, 10 країн лишається. Я сподіваюся, що Україна зараз це краще всіх, тому що в нас біля мільйона є. Ну, там менша цифра, я інформацію, які відмовилися від глобальної системи, а саме від сонних номерів, що є клеймо кріпака та вороневільника. Це якраз одна із тих, що я розказую. Для чого монастир є? По-перше, ви неуважні. Я коли починав розказувати, то я сказав, для чого монастир. Моно. Один монах сидить, все, до нього підійшли, дали кусок хліба і пішли. Тобто він молиться. За себе, за Україну і за всю планету. Тобто треба бути уважним, коли я говорю. Щоб не повторювати лишній раз запитання. На чому там ми зупинилися? Україна, значить... Оскільки я українець сам, переживаю за Україну, святий Мойсей був готовий, щоб його викреслили із книги життя, щоб тільки жиди спаслися. Святий апостол Павло був готовий в пекло попасти, щоб євреї Господь простив і спаслися. Я не сильніший за пророка Мойсея і за апостола Петра.